А закарпатські профспілки знову б'ють на сполох. Кажуть, судова адміністрація намагалася захопити будівлю обласних профспілок. Володимир Флинько, очільник організації захисту прав працюючих, каже, підозрює, що планували навіть рейдерське захоплення. Це було проникнення на таке напіврейдерське. Вони хотіли захопити перший поверх. Після розмови зі мною я пояснив, що ніяких і ніхто я не допущу заходити у будинок профспілок. Поки що профспілки знаходяться в будинку, і свій будинок ми не здамо нікому і ніяк. Ми готуємо велику акцію на 16 травня, куди приїде вся Україна. Вся Україна, ми запросили всіх своїх друзів. Цей безпреділ, який вже розпочався, ми повинні зупинити. Нагадаю, вже не перший рік триває судова тяганина щодо будівлі, де нині працюють обласні члени профспілок Закарпаття. Позбавити їх права на будинок мають намір представники Закарпатського адміністративного суду, мовляв, приміщень у них немає. І посилаються на рішення Кабміну. Альтернативи для профспілок не пропонують, хоч ті альтернативи і не бачать, адже приміщення споконвіків використовувала саме їхня організація. Ну і працівники теж відступати не збираються. На сьогоднішній день справа знаходиться у Верховному суді. Є розпорядження прем'єр-міністра Гройсмана про проведення такої зустрічі і відпрацювання по двох напрямках. Це Закарпаття і Полтавщина. Але ніхто не дивиться на рішення Кабінету міністрів. Ці ігноруються рішення Кабінету міністрів, ніхто їх не виконує. Суди приймають рішення в свою користь, і це прямий конфлікт інтересів. Ми звернулися до Брюсселю. Ми заініціювали таку зустріч і запрошуємо сюди об'єднання нації, тому що є порушення прав людини. На сьогоднішній день є реакція вже з Брюсселю до пана президента і пана Гройсмана. Я надіюся, що вся європейська спільнота, всі профспілки Європи нас підтримують. Сподіваються на вирішення конфлікту та кажуть, 16 травня організують новий мітинг.